Вітаю, колеги. Я знову в магазині зброї прапорщик на січових стрільців 81. Хочу показати, як ви просили, порівняння кількох Р-15 бюджетних калібрів 223. Ну, ясно, що Р-15 223, хоча скоро вам буде сюрприз. Але зараз не про це. Але нема одної з головних новинок на ринку. Мабуть, її теж вже купили, тому я вирішив показати вам Кольт М7 в калібрі 308 Вінчестер. Доволі цікавий зразок. Як сказали, передісторія була, його купували тут в магазині, але зараз здали його на комісію. Тож, якщо вам цікаво, можете прийти подивитися. Вигляд абсолютно новий. Я навіть не знаю, чи стріляли з неї, можливо, просто людина купувала і ну, набої, скажімо чесно, трошки дороговастенькі для цього калібру, цього типу зброї. Але, в принципі, хто бажає нормально і трохи далі стріляти, ніж в 223, то, в принципі, непоганий зразок. Тим паче, що це Кольт, і мені просто зацікавило, що він не зовсім стандартний, як показує, ну, більшість звичайних Р-10, звичайний там ловер, рапер, а, можливо, ви вже бачите, в чому відмінність від звичайних DB-10. Зверніть увагу, що апер тут заодно виконаний із хангордом, тобто з цівкою. Цівка тут десь, здається, 12 дюймів, тому що спереду сталевий є газблок, він без регулювання, але він із такою мушкою, як то кажуть. А так вона відкривається, ззаду цілик теж з кнопкою. Само собою, вони марковані кольтом, але тут алюмінієвий із сталевою гайкою цілик. А от передня мушка, вона сталева і, як бачите, виконана на газблоці. Ну, тут треба здвигати ось такий узунок, і потім його можна скласти або розкласти. А ззаду треба натиснути кнопку і потім скласти. Також зверніть увагу, який товстий профіль ствола. Під цівкою я не бачу. Тут у цівки не дуже великі порти для вентиляції. І тут, по суті, цівка, як ви бачите, повністю називається квадрейл. Тобто у неї з усіх боків є планки пікатіні на всю довжину. І саме основна – це все-таки планка зверху, тому що йде вона від, звичайно, від апора, без всяких змін ширини проточок і йде до самого початку цівки. Тож, дуже прикольна штука. Так, я не знаю, це, ну, коротше, навішано трохи є. Рукоятка, сошки Махпул, звичайно. Ви знаєте, і доволі непогано так тримати. Щільовий полум'ягасник. Це мені нагадує, я зараз точно не згадаю назву, але десь я бачив подібний, і на отакий щільовий полум'ягасник ставали сукомойські, здається, глушники армійські. Тут я не знаю, стане чи ні, ну, проточка є, в принципі, він так стає з проворотом. Якщо звернете увагу, тут сам полум'ягасник, у нього трохи не прямі проточки, а з проворотом такі зроблені, тобто протидії газам, які виходять за кулею, вони трохи якби компенсують. Ну, це можна назвати навіть компенсатором, тому що там різновидність велика. Є полум'ягасники, є компенсатори, є дульні гальма компенсатори, тому що є просто компенсатор, є дульне гальмо. Ну, таке. Що саме цікаве, є прилив під штик. Тобто це, по суті, армійська 308, тобто штик примкнути. До речі, зараз жарт ходить у нас, так? Сьогодні 9 лютого, от, і пару днів ви вже знаєте, у всіх чатах просто у всіх бомбить, от, особливо з фрази «примкнути штики». Тому я теж трошки пожартую про це. Є прилив під штик. От якби ще сам штик-ніж був, було б цікаво. Але що цікаво, зверніть увагу, це, по суті, такий 308-й можна назвати тактичний, тому що короткий приклад,
Це ще й причому волторовський приклад. Я не знаю, це він і був тут на цій DB10, чи просто поставили самі. Дуже короткий приклад, тому що зазвичай приклади стандартні всі йдуть десь сантиметра на півтора-два довше. Це короткий. У мене на R15 з коротким стволом подібного типу приклад раніше стояв. Прикольна штука. Є порти під QD антапку і є приливи ці. Батсток називається, через оці піщичники, на які можна покласти щоку і зручно цілитись. Що ще з цікавого? Рукоятка прорезинена, махпула, вона всередині пластикова, ззовні в неї такі цупка гума. Є контейнер під якісь там ключі, ще додаткові речі. Рукоятка звичайна, звичайна для R10, тому що можна, як то кажуть, трошки у просак попасти. Шторка теж тут під 308 йде, явно не від R15. Ну і що саме цікаво, фактично це гвинтівка амбідекстер. Окрім того, що немає тільки з правого боку перемикача, запобіжника, вірніше, тут немає режиму автовогню, але зверніть увагу, є кнопка скидання магазину. От і запор пішов вперед, аж по вухам ударило. Кнопка скидання магазину справа і кнопка скидання затворної затримки теж справа. Якщо перевернути з цього боку, то теж є кнопка скидання магазину і кнопка затворної затримки якби звичайна, але вона, дивіться, я на неї коли натискаю, на низ її, тут важіль цей відходить. Прикольна штука, мені подобається, такі, що мені сподобалось і у флармовського F4, R15, там схожа система, звичайно, Colt більш так прогресивно роблять. І що саме цікаво, зверніть увагу, я показував трошки по аперам, тут є значок того, що це кований апер, квадрат, і буковка C. Це значить, що Colt замовляє сам своєю перевіркою на цю брас, якось, коротше, фабрика, яка займається ковкою різних деталей. Тобто алюміній 70-75-6, скоріш за все, апер виконаний. І повністю кольтовська прийомка тут іде у нього. Що ще цікаво, виконані такі напливи на ловері на самому в зонах, де стоять осі ОСМ, тобто посилене саме це місце. Ну і одне із самих цікавих, що мене вразило, зверніть увагу, як виконаний ловер. Тобто не пряма система, і ось тут знизу апера у нього тейкдаун піні, так званий передній пін для розбірки, а він занижений сюди вниз, і ловер просто іншої форми. Тобто на цю М7 від Кольта, наприклад, інший апер або ловер просто не поставиш. Тобто, такі трошки хитрі кольтовці. Але дивіться, як вона може відкриватися в результаті. Тут просто страшенний доступ відкривається. Страшенний я в хорошому сенсі, звичайно, кажу. Тобто відкривається повністю, не перекриває тут вхід в патронник. Тобто, щоб полегшує і чистку зброї, і її догляд. Так само і ловер. Так, я зараз спробую вставити тут магазин. Давайте я, мабуть, ловер повністю зніму. І спробую вам показати. Ось дивіться, так виглядає ловер спереду. Тобто таке відкрито, як кузов у вантажівки якоїсь. Так. Ось таким чином працює затворна затримка. Бачите, я її шевелюю, вона тут впливає на інший важіль. Звичайно, якщо він буде піднятий, от, наприклад, магазин ми поставили, натискаємо, оце затворна затримка. Кнопка скидання магазину раз, і кнопка скидання магазину
взаємодіє з важелем з лівого боку. Ось я натискаю, бачите, і взаємодіє. З цього боку, якщо натискаємо, магазин просто екстрагується вниз. Ну, по суті, під підземним тяжінням. Ну, важіль прикольний. Тобто всі оці елементи керування, вони виконані спеціально в, ну, в своєму корпусі, в своєму ловері, апері, що доволі непогано. Так. Ну, ОСМ, по суті, базовий, такий же, як і у R15 може бути задіяний. Все-таки вони схожі. Бафер тут. Позначка 802. Хто знає, що таке 802, напишіть. Ну, тут повинний буфер бути, звичайно, важчий, але за рахунок того, що труба, як я сказав, коротка, короткий приклад. Тобто, зазвичай 308-му, ну, роблять трохи більше. Це варіант такий ближче до Off-USA, мабуть, що коротка труба, короткий бафер стоїть, скоріш за все, посилена пружина. Хоча така. От, але дуже, дуже прикольно все виглядає, мені подобається це. Я люблю амбідекстер, єдиний мінус, що я кажу, немає переводчика-запобіжника, переводчика вогню, хотів сказати, просто важіль-запобіжника, немає з правого боку. А так, фактично, повністю амбідекстерна конструкція. З цим мені дуже подобається, до речі. Класно зроблено. Тобто все, як то кажуть, все як для людей. Прикольно. Так, що тут по апору ще може бути? Давайте подивимося саму затворну групу. Покриття такого темно-сірого кольору. Не бачу я тут ніяких позначок про магніто-резонансні різні... як вони називають, магніторезонансні тестування, ну, не знаю. Три дросельних отвора для скидання газу, коли працює така потужна лічина, затворна рама сама велика. Не знаю, якщо тут комусь щось буде цікаво, все фактично стандартне, окрім того, що геометрія самого апера-ловера не зовсім стандартно, як можете звернути увагу. Таким чином все складається назад. Краще все-таки ззаду, а потім передні можна поставити. І все, от таким чином, от такий М7 від Кольта, називається Modular Carbine. Красива зброя, важкенькі, звичайно, але все-таки, не знаю, мені подобається. Просто мені все подобається, що не зовсім стандартно. З приводу тактики, як бачите, на цівці є ще порти під КДН тапки. До речі, з правого боку так, таке відчуття, що металевий фрейм вставлений, але, скоріше за все, нема, просто алюмінію. Ну, в принципі, все. Такий от карабін, гвинтівка. До речі, не сказав, ствол 16 дюймів. Так, твіст. Твіст 1 до 12, до речі. MP, позначка Colt. 308 він, 1 на 12 твіст. Ствол сірого кольору, тобто покриття. До речі, оце я не глянув, мабуть, не буде видно. Це треба читати все-таки технічну специфікацію цієї гвинтівки. З приводу хромування хоча б патронника не побачив. Можливо, тому що трошки забруднене воно все-таки в мазуті. Так що почитати можна, я думаю, в описі буде. Це карабін прикольний. Дякую за увагу, підписуйтесь, діліться і все таке інше. Щасливо.